Давай. Привітання, мої глядачі. Ну як у вас справи, як сезон іде? Ну що, заїхав возле вёски, їхав надаль. Приїхав пройтися коля зимого поля, зайшов у молодняк. І знайшов паруню, зараз буду показувати. Дивіться. Да не, сельди. Ну як вам? А? Огонь? Один дивіться на 5, другий на 6. Уже поїдені з лимаками, але добра, невеличка така ідентична пара. Огонь! Ну что, треба ехать далее. Берем, доедем. А вы, коли ласка, подпишитесь и поставьте палец вверх. Собак, грязак для собак и белорусский полевничий подтримайте.